Перед початком розгляду питань порядку денного депутати заслухали звіт начальника міського відділу поліції та головного смілянського прокурора. Головні правоохоронці міста доповіли про стан криміногенної ситуації в Смілі та заходи, що були вжиті працівниками підпорядкованих їм підрозділів. Депутати заслухали та взяли до відома. Потім до міської ради звернувся депутат Ради обласної Іван Далібожак. Він доповів про наміри своїх колег по облраді по використанню грошей із депутатського фонду. Хочемо повідомити, що ми, депутати Черкаської обласної ради від міста Сміле, вирішили розпочати збір сміття по приватному сектору в контейнери приватного сектору по 240 літрів, такі, як у приватному секторі в місті Черкаси і також в інших містах, де вже це розпочато. У нас до сих пір це збиралося в Кульки. Значить, ми використовуємо свій депутатський фонд природоохоронній і буде закуплено для міста Сміле десь приблизно 270-275 контейнерів для збору сміття в приватному секторі. Наступне, те, що хочу вам повідомити, значить, буде за наші депутатські фонди буде встановлено вікна в 5-й, в 13-й, в 11-й школі. Там відповідно від кожного депутата по бажанню на школу і дивлячись від розміру вікна, скільки це буде коштувати. Фонд депутата на контейнери 50 тисяч гривень і на встановлення вікон теж 50 тисяч гривень. Так само за 50 тисяч гривень буде закуплено обладнання інфекційне відділення лікарні по Сімашко. Значить, ще з депутатського фонду від нас буде надана матеріальна допомога дитячому центру реабілітації Барвінок для поїздки літом дітей на відпочинок на річку Дніпро. Там вони просили з бензином, це буде виконано ближче до літа, хоча кошти вже на це є. Значить, на що я хотів би звернути увагу, Віктор Антоновичу? Виконавчим комітетом дуже потрібні проекти, пропозиції, кошторисна документація. Щоб можна було щось вирішувати для міста, треба, щоб воно вже лежало заготовлене. Тому що, наприклад, прийде друге півріччя, перерозподіл коштів по міському бюджету. Якщо у нас будуть готові проекти, ми більше матимемо шанс залучити ці кошти в наше місто. У сесійній залі були присутні працівники медичної галузі. Два пункти порядку денного стосувалися реорганізації закладів охорони здоров'я нашого міста. Але питання про реорганізацію державного закладу відділкова лікарня станції імені Тараса Шевченка шляхом перетворення було знято з порядку денного. Депутати його відправили на доопрацювання. Чому прийняли таке рішення? У перерві нам прокоментував керівник однієї з депутатських фракцій міськради. На сьогоднішній день зранку зібралися там голови фракції. Ми не дійшли спільної згоди до рішення даного питання, так як є два варіанти. Варіант відділу охорони здоров'я і є варіант той, який предлагають депутати, який максимально зберігає всі заклади в місті. Ми не знайшли порозуміння з деякими фракціями в ракурсі там, деяких позицій по даному рішенню, тому там суто технічні питання. Я думаю, що ми як фракція сили громад будемо відстоювати, як можна більше залишити робочих місць в місті на ті кошти, які нам дає там субвенція, які ми дофінансуємо з місцевого бюджету. Тобі ж ми повністю плануємо залишити три заклади, але з деякою реформацією. Але державний заклад залізнична лікарня треба форматувати в комунальний заклад, так як їх передають і вони є юридичними заручниками ситуації. Та ж сама історія і чекає на медико-санітарну частину. На порядку денному, поміж інших злободенних питань, також було затвердження кодексу етики депутатів міської ради. Документ, розроблений колегами по депкорпусу, викликав непорозуміння та обурення частини депутатів. Особливо не погоджуюся з прийняттям подібних норм поведінки для депутата головний свободівець Сміли Володимир Салов. Кодекс депутати не прийняли, відправили на детальне вивчення. А звернення Володимира Салова взагалі призвело до скандалу у сесійній залі. Депутатська фракція Всеукраїнського об'єднання «Свободи» у Смілянській міській раді звертається до вас, шановний виконуючий обов'язки голови, і шановні депутати, зі зверненням, в якому наполягає включити до порядку денного цієї сесії питання про розірвання в односторонньому порядку побратимських відносин з містами Ржев та Данилов, що знаходяться на території Російської Федерації.
Депутати категорично не підтримали ініціативу свободівців, за що у свою адресу почули образливі звинувачення. Група депутатів із «Батьківщини» після цього навіть залишила сесійне засідання. Втім, на той момент більшість питань порядку денного зуміли опрацювати. Насамкінець депутати слухали звіти про роботу заступників міського голови. Почали традиційно з першого заступника Олексія Гончаренка. Втім, слухали недовго. Хотіли чути більше конкретики. У той же час місто вже відчуває на собі наслідки періоду незбалансованого розвитку, які мали місце в історії. В результаті сьогодні мають місце розриви в інфраструктурному забезпеченні центральних мікрорайонів та приватного сектору, дезгармонія різних архітектурних стилів у центрі міста. Давайте найчо, давайте ближче к темі. Які вопроси є? А які? А ви не читалися? Може, ви не запитання, да, шановні депутати? Конкретно про виконані роботи і плани на майбутнє. А нам населення ми знаємо. Це читати. А, не читати доповідь? Своїми словами, так? Простими словами, доступними. Доступними словами. Що зробив, що хочу зробити. Питань до першого заступника було багато. Більшість з них стосувалося надходжень до бюджету та земельних питань. Олексій Петрович, коли знав зміст питання, відповідав, якщо не володів інформацією, то брав до відома з обіцянкою вивчити та прозвітуватися згодом. Словом, звіт першого заступника взяли до відома. Наступним на трибуну піднявся заступник з питань житлово-комунального господарства Володимир Старик. У його доповіді окремим пунктом стояло питання ремонту доріг нашого міста. Капітальний та поточний ремонт асфальтового покриття у місті. Це плани і на сьогоднішній день вже декілька є пропозиції від спеціалізованих підприємств проводити роботи в нашому місті. Я з цієї трибуни повідомляю вам, кожному з них буде надано право показати свою роботу, де критеріями буде якість і оперативність. Не плануємо проводити ніяких тендерів, бо знову затягнемо двохмісячна процедура, та і осінь, в зиму пройде час, а там не літо, а там відпустки, а там того немає, а там асфальту немає. Тому будемо оперативні ми в першу чергу в цьому питанні. Хто покаже краще виконання робіт згідно укладених договорів, в яких буде, до речі, що до цього часу не було розділ відповідальність за виконані роботи, того ми будемо пропонувати і давати роботу в нашому місці. До тих пір, поки самі ми не почнемо ці роботи виконувати. А в планах роботи всі є. На сьогоднішній день стоїмо ми на тому, щоб наше підприємство комунальне, з такою ж назвою комунальне, освоїли ці роботи, щоб закупити техніку і починати власними силами дивитися за нашими дорогами. Питань до Володимира Старика також було багато. Депутатів цікавило все, що стосується найпроблемнішої галузі міста – житлово-комунальної. Відповіді почули та звіт взяли до відому. Третього заступника міського голови з гуманітарних питань Людмилу Осейко депутати від потреби виступу позбавили. Мовляв, до пані Людмили питань найменше, адже вона досить плідно співпрацює з депутатськими комісіями та, власне, зауважень до її роботи у смілянських обранців немає. На тому після п'ятигодинного засідання депутати закрили сесію та повернулися до справ буденних. Максим Дубінський, Євген Третяк, спеціально для агенції «Теленовини».